Сьогодні відзначається Міжнародний день захисту землі. Ми вирішили дізнатись, як піклуються жителі нашого міста про природу, що їх оточує. З ревізією ми завітали до парку Ліски, в якому стані зелені насадження в популярному місці для відпочинку дітей і дорослих. Парк Ліски, який теж потребує нашої допомоги, тому що дерева, тут ми бачимо дерева, багато хворих дерев, висохли, тобто треба їх прибирати, цей сухостій, а на їх місце знову висаджувати нові насадження. А ось майже в центрі парку, у 200 метрах від дитячого майданчика, вирито котлован для добування піску. Красуні сосни – корінні жительки парку. Дерева гарні, але примхливі, тож через недбалість відпочивальників часто гинуть. Вона спалахує від сонця, не від сонця, а від у сонячну погоду, в тиху, безвітряну. Сірник десь потрапив на травинку, і ось віти опускаються донизу, і вогонь перескакує одразу на саму верхівку. Чим далі вглиб, тим більш захарашена ця територія. На деяких ділянках це вже не парк, а хащі. А на місці загиблих або зрубаних дерев залишились самі пеньки. На цьому місці треба висаджувати, щоб була тінь, щоб був кисень, бо ми знаємо, зелені лісові масиви, вони забезпечують нам баланс кисню і вуглецю. Купи сміття, які по собі залишають відпочивальники, вже стали звичним елементом пейзажу. Його змінити мали б комунальні служби, але чисто хіба що у центрі парку. До того ж, через постійні підпали сміття, чистим повітрям тут буває і не пахне. Місцева вулиця Озерна названа на честь ось цього колись чистого озерця, яке зараз перетворилося на засмічене болото. Свою ревізію ми закінчуємо доброю справою. Сьогодні ми робимо свій внесок у природну скарбничку нашого міста та саджаємо дерево. А ось ця місцева жителька надихнулась нашим прикладом. Тепер і ми будемо садити от з подружкою, посадимо дерево тут, будемо поливати. Ми кожен раз ходимо, гуляємо тут і будемо поливати це дерево. І я хочу, щоб і всі, от будемо передавати другим, щоб і другі от приходили і садили дерев'я, і була пам'ять, і облагоражувати наш парк. Тож незабаром біля нашого деревця з'являться зелені сусіди.